Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. У Хмельницькому відбулося судове засідання у справі обвинувачення в побитті військовослужбовця у храмі. Додому з війни. Як спілкуватись із ветеранами на тригерні теми. Арт-проєкт «День української монодрами». Хмельницький актор презентував дві вистави на сцені Британського королівського театру. У Хмельницькому міськрайонному суді від травня 23-го року триває розгляд кримінального провадження за обвинуваченням і подеякона Хмельницького Святопокровського собору Ігоря Слободяна за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України – умисне легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я або незначну втрату працездатності. Утім, адвокат обвинуваченого Роман Косюк на останньому засіданні клопотав про надання йому дозволів звернутися з запитами в кілька інстанцій. Районному Хмельницькому районному управлінні поліції відомості щодо прийняття рішення у кримінальному провадженні Костно-Коліганської і Ханаєва з приводу того, чи закрите воно, чи розслідується в даному випадку. Честь, знову ж таки, заперечую. Захисника вже було, рахую вашу честь, за близько, повторюсь, 5 засідань реалізувати своє право в частині направлення запитів, отримання відповідей. А не знову ж таки рахую затягувати розгляд даної справи. Артура Ананіва на засіданні не було. Він наразі у війську. Його інтереси представляють захисники. Один із трьох його адвокатів, Дмитро Півень, який доєднався до засідання онлайн, клопотав про перенесення розгляду справи, оскільки ніхто з захисників потерпілого наразі не може фізично перебувати в Хмельницькому суді. Тож суддя Володимир Навроцький за згодою всіх сторін виніс рішення розгляд справи перенести на 18 березня на 10 годину. А оскільки до того часу сплине термін дії запобіжного заходу до Ігоря Слободяна, прокурор просив подовжити цей строк і суд ухвалив термін запобіжного заходу подовжити. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Додому з війни повертаються ветерани, і не завжди їхні травми фізичні і на поверхні. Нерідко вони психологічні і посттравматичні, розповідає практична психологиня Хмельницької обласної лікарні Інна Кукол. На тренінгу, який влаштували для ЗМІ, вона розповіла, яких питань треба уникати, комунікуючи з воїнами, які повернулися з фронту. Запитання, які стосуються про війну. І особливо це питання, які повертають людину назад в травму. Ти вбивав, скільки вбивав, як там, коли закінчиться. І людина не розповідає казку, історію, вона розповідає свою власну біль, яку вона прожила. І тому з цими питаннями потрібно бути дуже обережними. Такі тренінги влаштовують в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я, розповідає його регіональна координаторка Ілона Білик. Вважаємо, що ця тема зараз є потрібна. Це був запит від самих журналістів. Коли приходять ветеран, журналісти відчувають якусь скованість і незручність з того, що можна запитувати, про що говорити, а яких тем краще уникнути, так, щоб це не травмувало, можливо, ветерана. Військовому, каже 24-річний офіцер Національної гвардії України Олександр Вирич, вирішив стати після смерті хрещеного батька, який у 2014-му загинув у антитерористичній операції на сході України. Після закінчення школи я поступив до Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного на спеціальність управління діями підрозділів артилерії. Після закінчення вишу, розповідає, з 2021-го служив у мінометній батареї у Слов'янську. Був направлений до лав Національної гвардії, батальйон спеціального призначення Донбас. Там же його застало повномасштабне вторгнення. Четверта чи п'ята година, подали бойову тривогу, ми виїхали тоді на південь. Свій перший бій, пригадує, прийняв біля Мар'їнки на Донеччині у 2021 році. Це все було заплановано, була в нас аеророзвідка, був піднятий коптер, було виявлено будинок, в якому проживав ворог. Ми знаходилися в 700 метрів від противника, вели в мінометний вогонь по живій силі. На початку березня 2022-го поблизу села Оскіл Харківської області потрапив під авіаційний удар. Ми виїхали на бойове завдання, летів самоліт, він скинув бомбу і на другий заход він працював вже крупнокаліберним кулеметом. 30 серпня 2022-го одружився, розповідає Олександр. Познайомилися в інстаграмі на початок повномасштабної війни. Вона разом з своїми батьками поїхала вже в Хмельницьку область до мене, до батьків. Під час такої міні-відпустки я приїхав додому, зробив пропозицію і ми розписалися.
Найзапекліші бої точилися у Торському на Донеччині у жовтні 2022-го, розповідає артилерист. Тоді, додає, з трофейних гармат підбили ворожий танк. Розвернули гармати, з коптера був замічений танк, ввівся по ньому вогонь, було ураження танка. Там же отримав поранення від уламків градів, говорить Олександр. Побачили, що літає коптер, почали бігти в укриття, але вже летіли ворожі снаряди. Поранення я отримав в затилок, в голову. Спав, зразу нічого не бачив, сознання я не втратив. Були побратими, які мене витягнули. У Дніпровському госпіталі у потилицю поставили пластину, каже нацгвардієць. Ще місяць лікувався у Києві, а потім відправили у реабілітаційну відпустку. Вдома вже під час відпустки мені стало погано, втратив свідомість. Лікарі зафіксували клінічну смерть, каже Олександр. Загалом без свідомості був 2 доби. Розказала мені дружина, батьки, що була зупинка серця. Ну, це було недовго, до хвилини часу. Реабілітація тривала майже 7 місяців. Олександра Вирича нагороджено орденом Богдана Хмельницького 3-го ступеня. Зараз, розповідає, служить у підрозділі Нацгвардії України у Хмельницькій області на посаді заступника командира роти. В Ізяславі, звідки Олександр родом, на нього чекають батьки, молодший брат, сестра та дружина. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. У британському королівському театрі міста Бат відбувся арт-проєкт «День української монодрами» за участю хмельничанина, народного артиста України Володимира Смотрителя. Цими вихідними український актор показав британській публіці 2 вистави зі свого репертуару. Відеозв'язком з Британії Володимир розповідає. Ми зразу монтували 2 вистави. Клоуна і вистава о 2-й годині для дітей Британії і дітей з України. І ввечері о 7-й годині вже Мазепа для дорослих. Країна чужа, іншомовна. Їм наше мистецтво театральне, вони взагалі цього якось і не розуміють, і ті теми наші, і бояться навіть доторкатися до цього. Їм Україна – це віночки, вишиванка. Все це несе пізнавальний характер про Україну. Вони дійсно якось так пізнають через всі ці програми якесь таке вікно в Україну. Володимир Смотритель говорить, історичну драму автора та режисера Ярослава Мельничука «Мазепа» для дорослих британців грав українською мовою, а виставу для маленьких глядачів «Я клоун» – англійською. Актор вивчає мову своїх глядачів, аби бути зрозумілішим для них. Да, я граю англійською мовою, я цим займався. Боже, цілий рік мені це дуже складно. Дорослим не потрібна англійська мова. Вони все прекрасно розуміють, що це театр. Потрапити на сцену Королівського театру було непросто, каже митець. Дорога була рік завдовжки. Я сказав, що от настане такий день, коли буде 2 роки, як Росія військове зробила вторгнення в Україну. І це буде подія така, на яку буду наголошувати всі. Давайте... У мене є проєкт такий, зробити цей день от під це. І що це, хай буде це день української монодрами. Вони зацікавилися. У Британії навчається 16-річний син Володимира Богодар. Хлопець допомагає своєму батькові у мистецьких проєктах. Розповідає, під час вистав у Британському королівському театрі був і за освітлювача, і за звукорежисера. Мистецтво мого батька, воно не являється простою якоюсь... пластинкою, загальною обгорткою України, а воно обговорює глибші сенси цього. В театрі ми якраз це і показували, про гетьмана Івана Мазепу, про цю дуже важливу історію для України і для Європи. Частину виручених коштів, каже Володимир, направляють на підтримку бійців ЗСУ. Наталія Паляниця, Суспільне новини, Хмельницький.